Анка, Марія, Дмитро та Павло Брони з раннього дитинства співають у церковному молодіжному хорі. Їхній батько – парох храму Вознесіння Господнього у селі Велика Березовиця біля Тернополя. Крім виконання душпастерських обов'язків, священик встигає грати на гітарі і виступати на концертах. Пісня – це також є проповідь Божого Слова. Можливо, хтось задумається, прийме до серця і зробить добру постанову чи зміну в житті. Отець Василь і прищепив дітям любов до музики. Для декого з них це стало вирішальним у виборі професії. Івана й Павло навчаються в музичному коледжі. Якщо Бог дає певні дари, таланти, чи то до музики, чи до співу, наприклад, то їх треба не закопувати, а примножувати, використовувати на Божу славу. Захоплення дітей та чоловіка підтримує дружина і мама Наталія Брона. Отець Василь розповідає, ідея записати колядку виникла спонтанно. За основу взяли виконання пісні гуртом «Пентатонікс». Діти знають цей гурт, їм дуже подобається це. І український «Щедрик» вони вже давніше співають, а захотіли спробувати себе, чи можливо відтворити цю версію «Щедрика» англійською мовою. Я виконую партію сопрано. Вчити я би не сказала, що мені було важко, тому що я пісню слухала вже на перший рік, вона мені подобається, і вона вже якось була в мене на слуху, і тому це не було важко. Я виконую партію альта. Партію вчити було не важко. Ну, я також слухала багато разів цю пісню, вона мені припала до душі. Мені вона далась не дуже легко, тому що я її раніше не виконував. А вона мені сподобалась. Ця колядка написана в цікавій інтерпретації. Ми вже багато разів слухали стандартну інтерпретацію «Щедрика». Виконання «Пентатонікса» – це цікавіше. Місяць репетицій – 13 листків розівчених нот. Насправді, саме ця інтерпретація колядки не з легких для виконання, розповідає педагог, яка займалася з дітьми, Наталія Лук'янчук. Є ведуча мелодія, тобто є сопрано, яка веде, де є багато слів мають, але знову ж таки партії переплітаються. Тобто кожному треба дуже досконало знати свою партію, щоб її виспівати. Діти всі мають хороший слух. Мають гарні дані, мають голос, тому вивчали партії і працювали над партіями, працювали над веденням мелодії. Поки це їхня перша пісня виконана у такому складі. Квартет ще й не має назви, але підростають уже молодші хористи – Михайлик і Анна. І, можливо, з часом колектив поповниться новими учасниками.